На рахунок Америки це був благодійний проект. Він мав взаємозв'язок з війною, тому що там збиралися. Це був благодійний велопробіг через 20 штатів і 5 провінцій Канаді. І основна його ціль це була, по-перше, донести жителям цих країн про війну в Україні, тобто інформаційна якась діяльність, тому що на кожному великому місці були зустрічі з діаспорою, і плюс вони приводили з собою своїх друзів, американців і канадійців. І там ми збирали кошти на благодійність. Ми зібрали тоді більше ніж 10 тисяч доларів на підтримку тих, хто постраждав від війни в Донбасі. Їхала команда, 10 чоловік. Їхали загальна дистанція 10 тисяч кілометрів. Спочатку ми прилетіли в Нью-Йорк. З Нью-Йорку ми добралися до Лос-Анджелеса. Їхали автомобілем через всі південні штати. І тоді в Лос-Анджелесі, якщо я не помиляюся, 22 чи 20 травня 2018 року ми почали наш велопробіг. І ми рухалися через всі великі міста Америки, Канади, де в кожному місті великому в нас була зустріч запланована. І туди приходили люди, ми робили для них презентацію. І на тій презентації ми з ними доносили всі меседжі і плюс з ними спілкувалися. І це було цікаво, мені здається, в багатьох моментах воно набагато краще працює, тому що коли там учасники, ветерани вживо спілкуються з людьми. Часто, можливо, люди чули, коли там хтось їде на схід собі ці, потім вертається, йому важко влитися в то середовище цивільне, де він раніше був. Ну і що з таким похожим я стикнувся, коли повернувся зимою в 2015 році в університет, бо я вчився тоді у 5 курсі. І от я був в одному середовищі, вертаюся в студентське життя. І там на парах студенти між собою говорять, який алкоголь будуть вони купляти, як вони будуть там вечором його випивати, як вони там будуть собі на дискотеці тусуватися. І ну, насправді це так дуже піднагружає тебе, тому що там одні вмирають, а тут, коротше, інші просто собі насолоджуються життям, і їх абсолютно нічого не хвилює, їм абсолютно байдуже про це. І воно так дійсно трохи так пригнічує, але я для себе знайшов вихід, тому що я почав займатися активною громадською діяльністю, я почав максимально, як міг, подорожувати. І воно дуже класно тебе так перезагружає, дійсно. І потім, коли я вже їздив на інші ротації і повертався, то в мене був такий вже перемикач, що я їду на війну, включився в один режим, приїхав з війни, переключився в цивільний режим і далі собі живеш. І ти, в принципі, спокійно реагуєш на всі такі ці моменти, які є в звичайних людей, які далекі від війни. Коли розпочалася війна на Донбасі, це цей період, коли перший раз попав, тоді вчився в медичному університеті і поїхав на схід як медик. Тоді, що по тактичну медицину мало, що знали взагалі люди, але те, що принаймні якісь певні АЗ, те, що мені було відомо, то застосовував і по ходу діла вчився. Їздив як парамедик, потім був в госпітальєрах деякий період часу, потім вернувся сюди, проводив заняття статичної медицини. Потім, скажімо, я хотів якось підніматися на рівень вище, тому що тактична медицина – це класно, але оскільки йдуть бойові дії і хотілося це все робити в якомусь певному комплексі, додавати якісь елементи тактики, зброєзнавства, якось зробити симуляцію бойових дій. Ну, тобто ти на вищій рівні. Я в Тернополі почав проводити різні вже заняття, тренування не тільки з тактичної медицини, а вже там 2-3 рази в тиждень проводив тренування взагалі з тактики і з спеціальностей, які були суміжні з військовою справою. Коли почали Росія підтягувати свої війська під кордон, то ми навіть робили різні прес-конференції і казали, що люди, дивіться, там війська, вони знаходяться біля кордону не просто так. Вони прийшли не для того, щоб там якісь політичні преференції на переговорах отримувати, ну, щоб влада російська отримувала
що це не гра м'язами, а це вже готується до щось значно більшого, тому що такі великі ресурси на забезпечення їхні витрачати, значить, має бути якийсь фідбек від цього всього, що відбувається. І в останні дні, коли вони там за пару тижнів до цього вони почали свої військові навчання, потім анонсували, що вони мали старт і кінець закріплений. Потім вони анонсували, що вони кінець цих навчань роблять безтерміновим, що вони починають навчання ще плюс там запуску балістичних ракет. Ну і взагалі до 24 числа ми встигли накопичити ресурси, тому що особливо в останні тижні ми спілкувалися з багатьма людьми і в багатьох підприємців інших були це також відчуття, що щось буде. Вони хто там солярку нам давав, то якісь кошти, ресурси, генератори ми зібрали. Ну тобто було якесь певне спорядження і амуніція, яку ми могли використати в перший день. І коли це відбулося, ми зібралися і десь в обід виїхали. І вже на ніч ми вночі вже були в Києві. Ворог дуже сильно прорахувався своєю тактикою, що вони клином врізалися. Вони хотіли, як я кажу, дуже швидко, раптово зайти і захопити. Думали, що, скажімо, супротиву такого не буде. І вони просто максимально швидко захоплять інші всякі населені пункти. Коли ми працювали на Київщині, Чернігівщині, після того, як ті території були звільнені, нам вдалося знайти карти ворожі. І там були в них лівий берег. Позначений всі стратегічні об'єкти, які вони мають зруйнувати, які мають захопити, які мають взяти під контроль, де мають кидати понтонні мости через Дніпро. От. Але через те, що вони от врізалися клином, вони, по-перше, розтягувалися на велику місце. У них було декілька доріг, поки вони їхали. І мало того, що коли вони добралися там до Броварів, то, скажімо, вони там були зупинені, то ще по дорозі їх добре, вони величезні мали втрати, поки туди логістично добиралися ці всі колони, техніка. І вони зрозуміли, що вони так не витягнуть і, скажімо, лишили всі ці території і вирішили працювати такою тактикою, як вони зараз працюють на сході. У нас було близько 50 чоловік, які виїхали в перший день. Ми всі виїхали, і потім до нас почали підтягуватися нові люди. Я як був командиром 6-ї резервної сотні, відповідно, я в бойових умовах був далі командиром сотні, яка була переформатована в другу роту. Далі в Тернополі ті, хто у нас лишився, вони розробили мобілізаційний пункт, і люди до нас долучалися. Ну і зараз у нас вже практично 120 чоловік є. Є дуже багато бажаючих, які хочуть до нас ще долучитися. І багато хто хоче до нас ще перевестися. Так що нас буде з часом все більше і більше. Сім'я наша буде зростати. От. Тому цікаво буде на кінець війни, скільки в нас буде вже. То, що я діло, ми положимо за нашу свободу і покажемо, що ми браття козацького роду. І насправді ми по факту не тільки свою країну оберігаємо. Тому що якби, наприклад, ми дуже швидко програли зараз, ну, на початку війни, наступною ціллю були б країни Прибалтики. От, так що, ну, наскільки ми тут ефективно воюємо, скажімо, то до того часу ці країни можуть бути в безпеці. Нам вдасться вийти на значно вищий рівень, щоб ворог розумів, що в нього немає ніяких шансів, тоді вже можна буде себе почувати в якійсь безпеці. Але для цього потрібно всім працювати. І це робота не на один рік. І це також чим я планую займатися, якщо після цієї війни виживу і буду цілий в Тернополі.